Мементо вівере – латинський вислів «Пам'ятай, що живеш» став гаслом благодійного заходу в Ужгороді. Просто небо на набережній під Липами біля лінгвістичної гімназії влаштували справжнє свято. Ми вже дуже скучили за своїми дітьми. Зараз такий нелегкий час, ми бачимо їх тільки при онлайн-навчанні. І спілкуючись з ними, ми зрозуміли, що обов'язково нам потрібно провести якусь допомогу нашим воїнам, які зараз на передовій. Знаючи, що наших багато ужгородців відправилися на передову, знаючи, що у цій 102-й бригаді дуже багато наших батьків, чоловіків наших вчителів, тому ми вирішили провести таку благодійну акцію і всі кошти, які будуть зібрані на цій акції, відправити нашим хлопцям. Учні та вчителі лінгвістичної гімназії організували різнопланові локації за інтересами. Долучилися до акції і діти переселенців, що навчаються у закладі, а також їх батьки. До прикладу, напекли тістечок за харківськими рецептами. А ось тут майстер-клас плетіння браслетів. Ми робимо такі браслетики і приліплюємо до них різні прикраси. Так, а для чого це? Це для прикраси. Ми будемо продавати і люди будуть купляти. Ці гроші будуть передаватися на допомогу нашим ЗСУшникам. Зібралися наші дівчата, ми будемо плести ось такі стрічки. Патріотичні, може, а може деякі другі кольори. І все, і хто захоче, от у нас є такі ще патріотичні флажки, сердечка, які будуть теж на ярмарку представлені. І будуть продаватися. І на вилучені гроші все піде нашим захисникам. На благодійному ярмарку можна придбати футболки з принтами малюнків гімназистів патріотичної тематики. А ще діти пишуть листи нашим захисникам. Я бажаю нашим воїнам тільки здоров'я, бо бути на війні – це дуже важко. Я би хотіла, щоб закінчилася війна і щоб поскоріше наше ЗСУ виграло. Я бажаю нашим воїнам, щоб вони захищали нашу рідну країну. Поруч майстер-класи з оригамі та виготовлення ляльки-мотанки, а також плетіння сітки. Для наших захисників плетемо сіточки, стараємося. Робимо от таке, розрізаємо і тут закріплюємо. То є менше, є більше. За 3 місяці більш-менш вчилися, як на своїх помилках. Дзвонили дівчатам, які вже плетуть з 2014 року в Харкові, в Києві. Долучаються якраз люди приїжджі. Вони фактично, коли ми були на театральній, то кожен, хто вже мав досвід, кожен щось своє підказав, і виробилася ось така техніка. Їх є кілька, ми плетемо в основному стрічками з мійкою, так що воно було легке, впліталося легко, щоб не утяжеляло сітку. Да. Але в нас складніше, як казати, по навчанню. А та інша, то є бантики. Окрему увагу приділили діткам переселенців. Трохи підсолодили їм життя. Це діти-скаути з нашого міста-побратима, Корваліс Орегон. Самі позбирали ці печива і з великою любов'ю пересилають дітям. Цей такий скрутний час, і ще буде багато таких коробок, ще не прибули. І тому ми хоч трошечки хочемо солодити їм життя, щоб були краще почувалися. Печеньки. У мене шоколадні. Вони вкусні, сладкі. Інтересне. Мені подобаються смакоїки. Ще гімназисти підготували концерт для відвідувачів, а ввечері покажуть «Просто небо» фільм, знятий вчителями про Івана Франка, який і зараз актуальний. Це вже традиція – кіно під Липами. Програма насичена і різноманітна, ще й з благодійною метою.